Доброго вечора, ми з України. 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 Фраза, яку сьогодні знають навіть за кордоном. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну культовий трек набув популярності в Україні. Але історія славнозвісного вітання починається з 2014 року. Фраза належить лідеру гурту «Даха Браха» Марку Галаневичу, який на одному з концертів в США привітався рідною мовою із слухачами. Доброго вечора, ми з України. Вперше музичну композицію українці почули у жовтні 2021 року. Авторами гучного треку стали діджеї з Кременчука, Пробас Артем Ткаченко та Харді Максим Мокренко. Нині трек української перемоги цитують найвідоміші українці. Співак Монатік. Всім доброго вечора, ми з України. Голова у Миколаївської області Віталій Кім. Добрий вечір, ми з України. Міністр оборони України Олексій Резніков. А звичайні діти гелетають щосили. Доброго вечора, ми з України. Фраза настільки підіймає бойовий дух, що навіть Збройні сили України використовують її у боротьбі з ворогом. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Окрім зброї, вислів, що ідентифікує українців, можна побачити на одягу, взутті та навіть на келихах для вина. Тож можна зібрати повноцінний набір і влаштувати репетицію святкування перемоги. І як каже батько відомого на весь світ треку Артем Ткаченко, підтримка дуже потрібна усім нам. Якщо музика допомагає хоча б на один день пришвидшити нашу перемогу, це найголовніше.